Повертаються хлопці вже з війська. Їм потрібна допомога, це дуже добре. Але чоловік, справжній чоловік, він в роботі також, якщо улюблена робота є, він знаходить, скажімо так, да, щоб він відволікається від того війни, що було. Тому ми просимо роботодавців. Тут є представники багатьох волонтерських організацій, громадських організацій. Звертайтеся, будь ласка, до нас. Якщо у вас є вакантні місця, для того, щоб ми влаштували би сильних, здорових, розумних чоловіків до вас, порядних. Ті, які вміють працювати, тому що що таке війна зараз там на сході? Це, кажу, доденна робота. Що ви зрозуміли, тяжка робота. І вони звикли працювати. І ми чекаємо на ваші пропозиції, щоб хлопців по їхньому поверненню влаштувати на роботу. Дуже вам просимо вас, щоб ви зверталися до нас. Представлені тут організації вже багато назвалися: Дорогою Добра, волонтерський центр добровольчих батальйонів. До речі, багато хлопців добровольчих батальйонів саме звертаються до нас за допомогою, щоб їм знайшли роботу. Їм нічого не потрібно. Вони не просять грошей, вони просять: дайте нам, будь ласка, роботу, щоб ми могли просто-напросто самі собі заробляти на життя. Тому просимо, звертайтеся до нас з приводу вакантних місць.